І під кінець години хочемо згадати про найвідоміший символ української незламності та боротьби проти російських загарбників – острів Зміїний. Цей клаптик землі в Чорному морі площею 20 гектарів прикував увагу всього світу на самому початку повномасштабної війни в Україні. І саме 30 червня, рік тому, після 4 місяців окупації, наші воїни звільнили Зміїний. Ірина Васюра зібрала історію. Від цих кадрів досі навертаються сльози у кожного українця. Наші захисники встановлюють синьо-жовтий стяг на острові Зміїний. Після 4 місяців окупації минулого літа Україна повернула собі своє. А розпочалася ця історія на світанку першого дня повномасштабного вторгнення – 24 лютого. Тоді нашим захисникам запропонували здатись. Фраза розлетілася світом як символ нескореності і сміливості українського народу. З неї почалася боротьба за Зміїний, який росіяни утримували фактично 4 місяці. Спочатку острів за підтримки авіації атакує нині вже спочивши на дні моря крейсер «Москва» та корвет «Василій Биков». Інфраструктуру на Зміїному повністю знищено. Наші захисники потрапили в полон. Острів захоплено окупантами. Там знаходилась досить потужна військова система ППО, яка, в принципі, блокувала підхід будь-якої нашої авіації. Там же розміщувались системи «Град» та «Торнадо-Г», які могли спокійно знищувати будь-які об'єкти на узбережжі. Острів Зміїний надважливий у стратегічному значенні. Він розташований поблизу торгових шляхів, а розміщення там ворожого ППО і радіолокацій дозволяє контролювати Чорне море навколо острова. Наші захисники починають боротьбу і вже 13 квітня український ракетний комплекс «Нептун» філігранно наніс удар по крейсеру «Москва». Флагманський корабель Росії, який вимагав, аби українські захисники здались. І декуди послали? На дно. Москва перший, дві пробоїни. Він став, зарився, ляже на бок. Повторяю, ляже на бок. Скоріше повреждена, підтверджую пробоїни ніже на Берліні. З кінця квітня ЗСУ починає систематично трошити ворожу техніку. У водах біля Зміїного знищують спочатку 2 російські катери типу «Раптор». Потім за допомогою «Байрактару» ліквідовують російське ППО, десантний катер «Серна» і 2 ЗРК «Тор». Стріляй, подойди. Є. У червні росіяни облаштовують фортифікаційні споруди та ППО на острові, а наші військові знищують новенький великовантажний буксир «Василій Бех» під час транспортування ворогом на Зміїний боєприпасів. Ліквідація ворожої техніки відбувається чітко, сплановано і систематично. За підрахунками аналітиків, утримання Зміїного обійшлося країні-агресорці фактично у мільярд доларів. Тут вони втратили чимало дорогоцінної техніки та півсотні солдат. По острову Зміїний було нанесено зосереджений удар із застосуванням різних сил та способів ураження, у ході якого те, що рашисти гордо називали острівним гарнізоном, обліковує значні втрати. Військова операція триває і потребує інформаційної тиші до її завершення. І 30 червня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомляє, противника вибили зі Зміїного. Щоправда, втечу з острова у Кремлі назвали жестом доброї волі, що одразу стало темою для нової хвилі жартів і мемів у соцмережах. Все. Грустна ситуація. Зачистку острова проводять спеціальні підрозділи ГУР, сили спецоперацій ЗСУ, група «Альфа» від СБУ та Держприкордонслужба за підтримки артилерії та підрозділів військово-морських та повітряних сил ЗСУ. І під час цього наші захисники встигають ще й врятувати кошеня, яке пережило окупацію острова. Покажи, покажи. Держите. Ось, як я виповнив задачу начальника главки. Бери. Це вкотре доводить світу, що українці не лише майстерні воїни і захисники, але й цінують кожне життя. З дрона була знята територія, і командир ідентифікував нашого побратія,
Вот. И одна из задач была поставлена нашего нового побратия в строй. Мы думали, что это будет сложно, вот, но он нас нашел и, скажем так, помогал собирать трофеи. 1 липня два літаки РФ скинули на острів фосфорні бомби. Та попри це над Зміїним замайоріли синьо-жовті прапори. А відео їхнього встановлення знову розлетілося світом. Острів Зміїний назавжди увійшов в історію як символ незламності українського народу. Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».